«Поверніть вкрадені ліки». Із таким гаслом хворі на ниркову недостатність перекривали рух автотранспорту на центральній площі міста. Близько 4 місяців гемодіалізники борються за своє життя. Вимагають ліки, якими повинна забезпечувати держава. Але цього нині не роблять, запевняють пікетувальники. «Господа наші з департаменту від нас прячуться. Облдержадміністрації не реагують взагалі ні на які, ні дзвінки, ні письма. Ми устали з ними переписуватися, постійно реєструвати наші мітинги. І сьогодні ми прийшли в черговий раз звернути на нас увагу». 2 тижні тому, 28 квітня, після пікету під стінами облдержадміністрації у департаменті охорони здоров'я їм пообіцяли, що найближчим часом питання владнають. Але час спливає, а життєво необхідних препаратів і досі немає. Сергій Козаков каже, що власним коштом купувати дороговартісні ліки не може, адже один шприц коштує близько 2000, а на тиждень таких потрібно 2. Цей препарат, який я повинен отримати, ми повинні купувати за свої гроші, а, к сожалению, нашій той пенсії, яку ми отримуємо, її недостатньо навіть, щоб купити один шприц цього препарату. Нам потрібно 2 шприца в неділю отримати. Скільки він стоїть? Ну, я не можу сказати, скільки іменно стоїть, але орієнтувальна ціна, риночна ціна – від 2 до 3 тисяч гривень за один шприц. Самочувствие зараз от у всіх, хто тут знаходиться, ухудшається, тому багато не змогли зараз прийти, багато людей знаходяться вдома просто. Цього разу у департаменті зазначають, від 13 травня Міністерством охорони здоров'я ціна вже затверджена. І тепер все залежить від постачальника. Зная цю проблему, департамент здравоохранения порушил питання перед Міністерством здравоохранения. Вчора вийшов 274-й приказ, де задекларирована була ціна на 3 препарати, перед которыми ставились перед нами задачі. Не задекларирована ціна, осталась ще на 1 препарат. Дніпропетровська міська рада, може бути, це прокоментує немножко більш конкретно, коли будуть поставлені, коли будуть такі препарати розданим людям, тому що торги проводилися з Дніпропетровської міської ради. А допоки хворі вимушені знову ламати голову над тим, як жити далі. Євгенія Михайленко, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.